Ну, рух, як в жимі. Адам, ось забач, який самохід цікавий. А, то Ауді. О, Боже. Ідемо на пшестя і на може. Може, може, віта вас. Санта-Барбара теж. Віта дуже людей. О, Адам, іде. Іде, кохання. Барже дуже людей. Яка вода? Тепла? Ну, холодна. Ні, навіть не холодна. Така жестка. Отак. Добре. Добре, Адам з пшоду йде. Я з тилу. Вітам є, що вітам. Ідемо далі. Ну, прошу побачити, я люди. Барзо дуже люди. І компенсі. Дуже. Адам już мочи ноги. Ноги, ноги, ноги. Ні, правда, вода чудовна. Шкода, я не видно, мені трошки гарла боль. Мелі еліканте. Я мислю, вже чудовна погода. Где? Ну нема, то нема. Зараз прийдемо ту, задзвонимо. Зараз я її скончу показувати. І задзвонимо. О, топліс. О! Я мислю, хто-то кукурику муль. Ну, не видать, то не видать. Адамусенька, зараз задзвонимо. Добре, дзвоню już до знайомих. Іду по брегу моря. Паля. О, прийшла. Але не дуже палі, прошу побачити. О, видиш? Армісту. Чудовно. І от тебе радость. Утеха з життя. Муві дуже любі. Адам пошел далеко видзе. Так, пали. Находзом. Отходзом. Находзом. Отходзом. Супер. Опа. Чудовно. Чудовно, чудовно, чудовно. О, там іде Адам, відзе його. Відзе, відзе. Забачи, яка вода. Яка я. Який елегантний. Капелюшка.
Идемо. За Адамом. Он идет, где пальмы, где есть тень. Для меня. Идем пали. О! И с поворотом. Идем. И с поворотом. Супер! Ова! Паля навіть обляла мені. Мульшима Людмила. Не будь така за мудра. І так, всього доброго. Чувайтеся. Пайнего, радосного дня.